Ну, а привабливий грузин Сосо Павліашвілі у свої майже 50 років намагається не зраджувати статусу ловеласа. Ось він зібрав коло себе одразу чотирьох дівчат. Та це ж гурт Іало. Ой, чи впорається він з чотирма? Усе майже як за часів молодості Сосо. Якби не його дружина Ірина, котра з донькою уважно слідкує за кожним його кроком.